Викрили проросійських тролів. На Дніпропетровщині кіберфахівці та слідчі СБУ розсекретили осередок всеукраїнської інтернет-мережі провокаторів. За даними прес-служби відомства, зловмисники отримували завдання від російських кураторів і так званих ОРДЛО та адаптували матеріали під місцеву ситуацію. Далі розповсюджували фейки, які могли вплинути на виборчий процес та закликали до порушення цілісності нашої держави. Це були мешканці Дніпра, Кривого Рогу та Павлограда. Сторінки провокаторів у мережі заблокували. Також вдалося встановити особу одного із них, який приєднався до сепаратистів ДНР у 2014 році. Інтернет-агітаторам загрожує від 5 до 10 років за ґратами. На літом прошлого року зі мною зв'язався житель окупованого Донецька, який предложив зареєструвати групу і спеціальні пости. Я согласився, оскільки підтримував його ідею.